все хорошо. Понятно, нормально. На работу едешь. Засиделися дома. Я думаю, йду і думаю, може, чи крикну то, чи може це неправда, але дякую, знаю. Все нормально. На роботу першого добирається. Олексе, а скільки у вас займало часу дороги? Я їздив машиною возили, тому що на лісову треба було їхати. Так що машиною. А так, зараз напряму і на лісовій через 40 хвилин буду.